Professor Snyder, first of all, I want to thank you. Професоре Снайдер, насамперед хочу подякувати вам за цю розмову, майбутню розмову, розмову про майбутнє, тому що я вважаю вас експертом із майбутнього. Не тому, що у вас є якась там чарівна кришталева куля, а тому, що ви маєте знання про те, як функціонує людська природа, людство. І перше моє питання про те, чи ви вважаєте, що 24 лютого цього року світ змінився? Світ або, може, регіон? Так, світ і мав змінитися 24 лютого у той чи інший спосіб. Тому що станом на цей день були ймовірні два продовження. Перший – це світ, у якому Україна не стає дубою, а Зеленський тікає. Уряд подається в еміграцію, тиран справляє перемогу. Демократія послаблюється по всьому світі, і ми занурюємося у дуже темні часи. І світ, у якому ми живемо, де Україна бореться, Зеленський та уряд не покинули країну, що дає усім нам шанс продовжувати розмови про демократію і про те, яким має бути майбутнє. Вам точно знайома концепція, на яку пристають деякі історики, і яку, здається, вперше запропонував Шарль де Голль, про те, що Перша і Друга світові війни насправді були однією війною, так званою Другою 30-річною війною. Тож, чи вважаєте, що це так, це по-перше, і по-друге, чи вважаєте ви, що ця війна в Україні може бути відлунням ще тієї війни? Дозвольте, я поясню це по-іншому. Я вважаю, що у Першій світовій війні деякі імперії зазнали поразки. Одна імперія трансформувалася, Російська імперія стала Радянським Союзом. У Другій світовій війні деякі інші імперії програли. Німеччина намагалася бути імперією і програла. Після Другої світової багато імперій просто здалися. Те, що у вас сьогодні відбувається, це, як я вважаю, ще одна імперіалістична війна, коли ті люди, що керують Росією, дивляться назад, у минуле, на ті імперські моделі, які, думаю, сьогодні вже неможливі. І Росія ставиться до українців майже у той самий спосіб, у який німці та інші імперії ставилися до українців у минулому. Тож у цьому сенсі такий зв'язок є. А от на що я сподіваюся, то на те, що це стане останньою імперіалістичною війною в Європі. Що після того, як Україна переможе в цій війні, подальші імперіалістичні війни стануть очевидно неможливими, а шлях інтеграції виглядатиме як природний. Ну, якщо імперії не стане, то що, наприклад, станеться з Китаєм? Ми ж не можемо позбутися усіх імперій у світі. Але що ми можемо сказати з європейської точки зору? Що існує вибір. Є вибір між інтеграцією та імперією. І я вірю, що українці на Майдані зробили правильний вибір. І що з того часу точилася певна боротьба. Адже я вважаю, що і росіяни, і українці знають, що вибір є інтеграція або імперія. І Росія зараз б'ється за імперію, не просто проти вас, але напряму проти всіх європейців, які вірять, що інтеграція можлива. Питання, яке мені особисто не дає спокою доволі давно. Чому Росія знову зробила імперський вибір? Я поясню. У них було багато нафти і газу, і доларів від продажу нафти і газу Європі. І ще у них було, та й зараз є, дещо навіть набагато важливіше. Російська культура абсолютно визнавана у світі. Пушкін, Чайковський, як то кажуть, Толстоєвський. Тож чому вони обрали бути імперією зла? Well, first of all, I very much like the word choice. Насамперед, я дуже люблю слово «вибір», тому що, коли я дивлюся на це не з української, а з американської точки зору, я запитую, чому вони обрали нас як своїх ворогів? Нас взагалі Росія аж настільки не цікавить, але вони змусили нас, вони втягнули нас у цей конфлікт. Те саме стосується європейців. Європейці не хотіли мати Росію за ворога,
Росіяни змусили їх бачити в них ворогів. І це жахливий вибір. Тому що європейці і американці не є загрозою для Росії в жодному сенсі. Китай – так, але ми – ні. Тож я вважаю, що слово «вибір» дуже важливе. Думаю, що відповідь якась така. Путін, тобто спосіб, у який керують Росією, всі багатства Росії, про які ви сказали, і які абсолютно реальні, сконцентровані на горі, сконцентровані в руках дуже невеликої кількості людей. Це режим, у якому немає верховенства права. А щойно ти припиняєш ставити право понад усе, щойно відбираєш у громадян можливість бути вільними, відбираєш у малого бізнесу можливість нормально працювати, ти потребуєш якоїсь іншої історії про те, що таке нація. І оця історія про націю така. Ми – велика нація, ми імперія, ми сила, ми реальні, ми суверенні, а інші нації не суверенні. І я вважаю, що ця війна бере початок саме тут, у виборі щодо внутрішньої політики, бути різновидом олігархії. Щойно ти робиш такий вибір, ти маєш грати в цій виставі і керувати з позиції імперіалізму. Проблема Путіна у тому, що його погляди залежать від імперіалізму, а імперіалізм зараз занепадає. Якщо ви вже згадали Путіна, хто він і яким він залишиться в історії? Думаю, що було багато путіних за весь час. Треба віддати належне. Він талановита людина, яка вижила в багатьох різноманітних політичних перипетіях. І я думаю, що зараз, на своєму останньому етапі, він людина, одержима ідеями. Але, на жаль, це жахливі ідеї. Ідеї, які наслідують найгірші традиції російського імперіалізму, які суперечать базовим елементам реальності. Такі, як, наприклад, ідея, що ніякої української нації та української держави не існує. Я вважаю, що як багато тиранів до нього, він утрапив у пастку власних ідей, нема опозиції, яка би йому сказала, що він чинить неправильно. І тому, а це уроки від Платона до Шекспіра, це шлях усієї цивілізації. Світ прийде по нього. Немезида прийде по нього. Трагічна доля чекатиме на нього, аби дати йому урок. Світ дасть йому урок. Думаю, що його запам'ятають як російського очільника, який, як ви і припустили у вашому питанню, зіпсував добрий шанс. Він зіпсував вузлову точку, в якій все було стабільно. В Росії були гроші, ціни на газ і нафту були високі. Він зіпсував ту точку. І його також запам'ятають як президента, котрий звів на нівець непогане десятиліття і створив жахливе десятиліття для Росії. Але з якої причини це все? Це через гроші? Чи, наприклад, через брак освіти серед російських еліт? Хотів би я відповісти, що світова історія – це виключно про мудрих правителів, а оцей – це якийсь виняток. Але в історії всього світу саме так і виглядає будь-яка тиранія. Розумні лідери заганяють себе в певну ситуацію, в якій вони більше не слухають жодних порад, в якій вони ізолюються через своє багатство, ізолюються від інформації, котрої не отримують. Вони опиняються у пастці свого бачення і роблять щось жахливе. Трагедія Путіна, а це трагедія, тому що вона саме те, що трапляється з тиранами, вони всі закінчують, обдуривши самі себе, закінчують, загнавши себе в цей страшний кут, опинившись у якому намагаються помститися світові. Так що я би не став шукати якусь особливу причину. Таке вже людство. І саме тому, що людство таке, це дуже проста річ. Тому демократія є такою вдалою системою. Іноді ми як медіа, вживаємо метафору. Тож іноді ми використовуємо таку. Українська боротьба – це боротьба між світлом та темрявою. Україна – це точно світло. Чи вірите ви, що це дійсно така боротьба? Боротьба цивілізації та антагоніста цивілізації, тиранії, що точиться зараз в Україні? First of all, none of us is perfect, right? Насамперед, я би сказав, що ніхто з нас не ідеальний. Американці не ідеальні, українці не ідеальні, росіяни, росіяни вже як є. Ми всі змінюємося, на краще чи на гірше. Але ця війна, на мою думку, це дуже чітке зіткнення між цінностями та нігілізмом. Українці, якими я їх бачу, є людьми, що вірять, що вони мають самі обирати правителя.
це цінність. Вони вірять, що говорити потрібно все, що хочеш, людям у владі. Це цінність. Це люди, які вірять, що треба збиратися разом, робити так, щоб їх почули. Це все цінності. І їх прямо перетнуло російське вторгнення. Вторгнення, яке веде або яке наказала здійснити людина, що стверджує, що цінностей не існує. Правди не існує. Немає ані цінностей, ані правди, каже він. А все, що має значення у світі, це сила. Я вірю, що ця війна – це зіткнення між, назвімо це поняття, цивілізації і відсутністю цінностей. І це одна з причин, чому Росія має програти. Ну і останнє запитання. З вашої точки зору, як має виглядати перемога України? По-перше, повинні бути чіткі успіхи на полі бою, початок яких, я вірю, ми бачимо вже зараз. По-друге, не мені, а самим українцям вирішувати, що таке воєнна перемога і як вона виглядатиме. Але по-третє, коли ви говорите про перемогу, я впевнений, що ви водночас маєте говорити про відбудову. Дуже важливо, щоб коли ви говорили про перемогу, ви би говорили про неї спокійно, політично коректно, у той спосіб, який би дозволив вашим партнерам і друзям на Заході відчути, що це є і їхня перемога теж. Тому що відбудова буде робитися ними також. Ми всі збираємося разом допомогти Україні відбудуватися. Я знаю, що у вас є багато ідей, думок, і я би хотів попросити вас подумати про ще одну річ. Вважаю, що важливо думати про перемогу, як і ще й про відбудову, а про відбудову варто думати, як про те, що ми зробимо разом. Дякую. Прошу.